Субота, 6 липня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Замість 46 гривень закуп води тепер 125. Жителі Марганця в шоці від нових тарифів і знають, як сплачуватимуть золоті рахунки. Дзвоняйте, у мене 2800 пенсія, 4,32 світ, 80 вода, а як далі? Ні пройти, ні проїхати. Які проблеми для водіїв і пішоходів створюють вимкнені світлофори? І як влада Дніпра планує це вирішувати? Водії навіть під час включення світлофорів не завжди пропускають пішоходів. Персональний кондиціонер для штурмовиків створили дніпровські винахідники. Як працює і що кажуть бійці після тестування? Охлаждайка для лімфи, вона охлаждає голову. Замість пшениці змушені збирати уламки від російських снарядів. Так тепер виглядають жнива на Дніпропетровщині. Перед тим, як сіяти, фермери з Криворіжжя металошукачами розміновують поля. І якщо торік ризикували натрапити на міну, то нині можуть взагалі не зібрати врожай, каже наша Тетяна Заєць. Чому? Дивіться репортаж. У нас під час одного з обстрілів також касетними боєприпасами пошкоджувало вікна. На вході в офісне приміщення один з керівників фермерського господарства показує розтрощені уламками двері. Сергій Ломонос пригадує, як рік тому ворожий ураган поцілив у його підприємство. Прилетіло на тік, постраждали люди, одна людина загинула, на жаль, побила автомобілі, кришу. Осколків було дуже багато, тому пошкодило дуже сильно. За 10 років роботи на підприємстві то була найскладніша посівна, як, власне, і жнива, додає чоловік. Бо обстрілами були пошкоджені вантажівки, а поля розміновували власноруч із працівниками. Міни, мінометні міни із систем реактивного залпового вогню снаряди. Дуже багато було засмічено, ну і доводилося його все збирати. Дещо там підривали, приїжджали хлопці із саперних там підрозділів. А це ми залишили як на згадку. А це так виглядає музей агрофірми, говорить пан Сергій. Традиційно тут мали б стояти снопи пшениці за різні роки, але війна скоригувала колекцію. Яких тільки ворожих набоїв тут немає. Навіть зберегли боєприпас, який ледь не розтрощив офісне приміщення. Цим боєприпасом він влітку 22-го року прилетів по території нашого підприємства. Було 4 ракети таких прилетіло. І розкрилися у нас на території механізованого току. Постраждало 4 людини. Зараз ми поїдемо до комплексу, який збирає сочевицю. Це поле знаходилося на лінії зіткнення під час окупації. Тим часом головний інженер сільгоспвиробництва Олександр Рябінін пропонує подивитися поля, засіяні після розмінування. Частина з них знаходиться практично на кордоні з Херсонською областю. Так як в нас біля більше 3000 гектар землі було в окупації, і кожен гектар потрібно було ретельно перевірити, то це десь півроку. Ну, поля були зарощі бур'янами. Ось ця дорога і є та точка розмежування, де ось тут в посадці були ворожі окопи, а там за 200 метрів українські позиції. І у 2022-му тут була справжня м'ясорубка. А коли звільнили ось цей населений пункт, українським фермерам знадобилося близько півроку, аби розмінувати поля. І вдумайтесь, звідсіля вивезли близько 50 тонн уламків ракет та снарядів. Оце якраз можна подивитися. Це місця прильотів снарядів. А це вже на полі, де висадили сочевицю, головний інженер наочно демонструє, що росте на ґрунтах після влучання снарядів. В тому році вона була до 50 сантиметрів, в цьому році, ну, бачите, 20 сантиметрів, більше вона не виросла. Пан Олександр говорить, пошкоджена обстрілами земля та аномальна спека не дали нормально розвиватися рослинам, тому врожаї цього року будуть не вау. В цьому році урожай чечевиці, так скажемо, не дуже, тому що в квітні і в травні не було продуктивних дощів,
аномальна жарка температура. Урожаї в тому році ми отримали на круг 22 центнера. В цьому році, ну дай Бог, може 12. Сіяли поначалу, хоч і стріляли, ну приходилося все одно ж, як кажуть, хліб треба сіяти для людей. А це за кермом комбайна Віталій Щербань, тракторист із 20-річним стажем. Один із тих, хто не злякався обстрілів і продовжив косити пшеницю навіть тоді, коли над ним були ворожі літаки. Старалися виривати і робити, щоб було чим кормитися. За майже 3 роки війни частина фермерських господарств на Дніпропетровщині припинила або змінила свою діяльність, у той час як агроінвесту вдалося вистояти. Ну, я з калашом ходив, ну це теж бойовий. Директор підприємства Юрій Павлишин, наче командос, демонструє автомат і говорить, вже 3 роки з ним нерозлучний. Постояли, він у мене був в кабінеті, в машині, вдома, везде. І стріляли навіть? Звісно. Додає, війна та окупація змінила звичне життя. Це прибор для поїздка мін. Розмінували 3000 гектарів. У форс-мажорних обставинах і люди продемонстрували неочікувані якості. Оці товариші, болтера, керівники, в війну залишилися всі тут на місці. Не поїжджали, залишилися і працювали при обстрілах, і зараз працюють. Директор певний, підприємство вистояло переважно через стійкість працівників, які не злякалися, не втекли у безпечні місця, а разом долали труднощі, які випали на їхню долю. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Золота вода. Замість 46 гривень за куб тепер 125. Жителі Марганця обурені новим тарифом на воду. Він один з найвищих на Дніпропетровщині. Люди кажуть, не мають грошей, аби сплачувати ці золоті рахунки. До того ж, нарікають і на якість питної у крані. Що на це відповідають у водоканалі та як планують виживати містяни? Репортаж Катерини Нічик. Дзвоняйте, у мене 2800 пенсія. 4,32 світ. 80 вода, а як далі? Люди пожилі, ну у нас місто дійсно пенсіонерів. Марганчани обурені через нову ціну на воду. Бідкаються, вона тепер буде золотою. Бо замість 46 гривень за куб вартуватиме 125. А немає людей, що оплатити? Немає. Люди, багато людей залишилися без роботи. Пенсіонери живуть, інваліди. Багатодітні сім'ї, що оплатити? Та й якість цієї золотої води викликає багато питань, говорять місцеві. Вода з крану, кажуть, непридатна навіть для прання. Тож у квартирах змушені тримати чималий запас бутильованої. У нас сім'я з 2 чоловік, і ми той, на кухні. У нас тут 40-50 і у кімнаті. По питну місцеві вимушено ходять до свердловин. Навіть тепер, коли у Марганці відновили централізоване водопостачання, до джерел вишукуються великі черги. Та зараз 2 рази ходив, утром майже 500 метрів і на 5-й етаж витягнути. А ось пані Світлана живе далеко від свердловини, тож ходити по воду кілька разів на день можливості немає. До того ж, каже, фізично не може підняти важкі бутелі до квартири на 4-му поверсі. Ой, ні, люди носять, ні, молодіж наша. Жінка запрошує до своєї квартири і показує якість водопровідної. Так, колір, зараз нічого, це знаєте, після ночі чорна. Чорна, не то, що коричнева, чорна. По-перше, вона не милиться. Вона ж, ну як вам сказати, я ось навіть у мене тут мило. Сплачувати за новим тарифом, бідкається жінка, буде важко, бо з доходів має лише пенсію. Вона ледь перевищує 2000 гривень. Тут більше, ніж 1500 тільки йде на ліки. А що ж субсидію? Ну 200 гривень дадуть, ну 180. Що вони спасають, якщо літом оце я одна, 3 куба води.
то це мені виходить 400 гривень тільки на воду. Тож у хаті тримає чималі запаси питної, які використовує дуже економно. Оці баклажки, от, то це виходить, ну, баклажка на, це якщо дуже втуго, то на день. Ось вода стоїть. Ось вода стоїть, там за ліжком стоїть. Ось, бачите. От. А тут, у мене запас. Оце в мене ось вода ярусами стоїть. А тепер ще оце буде 125 гривень, так у мене хоч якийсь запас буду потрошку від ціля додавати, бо... У міськводоканалі обіцяють, незабаром якість води покращиться. Нещодавно фахівці декілька днів промивали труби. Щодо тарифу, запевняють, він обґрунтований. На сьогодні собівартість, вона навіть трошки вища, ніж тариф. Запорна арматура, запасні частини, там матеріали, болти, ну все приблизно в 10 разів виросли. Тим часом на надвисокий тариф звернув увагу очільник Дніпро-ОВА. В ситуації пообіцяв розібратися та вжити заходів, аби ціна на воду не била по кишенях марганчан. Утім, чи стане питна дешевшою та коли – питання відкрите. А ось золоті рахунки мешканцям Марганця надійдуть вже за місяць. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини 11 каналу. А що ви думаєте про таку золоту ціну на воду? Це вимушена міра чи все ж таки необґрунтоване збільшення тарифу? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі, підписуйтесь на 11, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. Страждаєте через спеку – це нічого у порівнянні з тим, що відчувають українські піхотинці і штурмовики. На собі вони несуть до 30 кілограмів амуніції, броні і зброї. Від сонячних ударів чи перегріву падають і треновані спортсмени. Дніпровські умільці не чекають на західну допомогу і вже створили персональний кондиціонер для захисників. Як він працює, що кажуть бійці після тестування, наш Євген Коптєв розпитав. Кожен боєць тягне на собі повністю комплект броні, це десь приблизно там, до 20 кілограмів, плюс БК. Тому що все, що ти з собою візьмеш на штурм, тим ти будеш воювати. Відповідно, вага там сягає близько 30 кілограмів. І при цьому при всьому треба пройти від 5 до 7 кілометрів. Розповідає боєць об'єднаної штурмової бригади «Лють». Питання про втому у захисника викликає посмішку. Утім, штурмовик визнає, від перегріву ніхто не застрахований. Погнали. При перегріві паморочиться в голові, можна втратити свідомість, група стане і можна попасти під обстріл. У бойовому спорядженні під час штурму сонячні або теплові удари – то жорстка реальність, розповідає Анна, інструкторка з тактичної медицини. Із ніг падають усі, навіть треновані люди. Запаморочення, пришвидшується серцебиття, пришвидшується дихання, піднімається температура тіла і стан людини погіршується. Це може призвести до втрати свідомості, потемніння в очах, а стан людини погіршується дуже швидко. Це може призвести до коми. Передові армії світу цю проблему вирішили з допомогою сучасних технологій. У солдатів є одяг і взуття, що дихає, надлегка броня і шоломи, і у спеку вояків рятують шарфи-кулери. Дніпровські ж волонтери не пасуть задніх і розробили свій персональний кондиціонер. Охолоджайка для лімфи. Охолоджувач для лімфи охолоджує голову. Згорнути, намочити, трохи віджати. Одягаємо. Все, охолодження лімфи почалося. Зав'язав і побіг в окопи. І побіжав в окопи. Наповнювач гіпоалергенний і нешкідливий для шкіри. Гранули завантажують в усі кишені шарфа. Має властивості впитувати вологу до 400% в себе і потім поступово віддавати цю вологу. Якщо це буде більше, воно просто буде розпирати. Якщо мало, то менш ефективний буде. Охолоджувачі шиють власноруч із легкої, але міцної тканини. Така цупка, і щоб вона і витримала, і менше
менше, щоб синтетики були. За день я можу зробити десь 10 таких, мають носити, щоб їм було не так жарко. Виготовили уже кілька тисяч штук персональних охолоджувачів, розповідає Анна Гришина. І безкоштовно передали різним підрозділам Збройних сил України. Це наш головний волонтер. Ну все, все. Ну дуже, дуже хочеться. Хвилина слави, да. Кожен з нас, хто тут волонтер, всі працюють з початку повномасштабного вторгнення. Дуже важко підвести статистику всього того, що було зроблено. Ми співпрацюємо з багатьма бригадами і частинами. Ми сподіваємося на підтримку суспільства, тому що ми це все робимо від відкритих сердець і сподіваємося на перемогу. До речі, шарф-кулер пройшов тестування у військового. Днями він записав відео. Каже, охолоджувалка працює, але є зауваження. Слава Україні! В цілому річ класна, треба її трошки доробити, щоб чіплялося, щоб всю шию. Тоді, як на мене, буде більш ефективно. Усі зауваження волонтери пообіцяли врахувати, а ще подарували шарф-кулер бійцю штурмової бригади, якому він також стане в нагоді. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Євген Шпак, новини 11 каналу. Ні пройти, ні проїхати. Кілометрові тягнучки та затори на перехрестях Дніпра. Відключення світла суттєво вплинуло на роботу світлофорів. У місті побільшало ДТП, а пішоходи часто не можуть безпечно перейти дорогу. Чи розв'язує проблему мерія та що кажуть в поліції? Далі сюжет Марка Ручки. Кілометрові тягнучки у самому центрі Дніпра. Вимушені відключення світла через російські обстріли – причина проблем на дорогах. Це перехрестя на з'їзді з Нового мосту. Перехожі кажуть, нерідко машини не пропускають і доводиться буквально ризикувати життям. Водії навіть під час включення світлофорів не завжди пропускають пішоходів, а під час вимкнення світлофорів так взагалі важко. Звісно, це ДТП по-любому. Люди багато, які не знають по правилам дорожнього рухання, що одному йти не можна, вони, от дівчинка, бачите, вона пішла. Тобто, і в результаті, а водитель-то розуміє, що вона не права. От і тому виявляється ситуація. Досвідчені водії ж на проблему не нарікають. Кажуть, головне – бути зосередженим. Утім, з регулювальниками на проблемних ділянках було б набагато безпечніше. Їздимо, дивимося за знаками, правила дорожнього рухання соблюдаємо. Якщо світлофор не працює, дивимося на знаки. Якщо б тут були регулювальники, було б намного краще. Ледь не щодня аварії та затори через вимкнені світлофори. І ось на цьому перехресті – вулиці Незалежності та проспекта Богдана Хмельницького. Тут постоянно аварії, практично кожен день. Я думаю, світлофор потрібно поставити, якийсь автономний, оживлення 100%. Я думаю, це вполне можливо, тим більше трамвай ходить, коли тут блокаут, від нього можна запитати світлофор. В поліції ж кажуть, над проблемою вже працюють і не перший рік, та мають певні рішення. У нас в місті визначено 23 критично важливих перехрестя, де світлофорні об'єкти мають бути обладнані безперебійним живленням. 15 з таких дійсно так і працюють. У них є безперебійні засоби живлення. Окрім цього, у часи пік патрульні регулюють рух транспорту самотужки. А ще, кажуть у поліції, прохання збільшити кількість світлофорів з автономним живленням вже направили в мерію. Станом на сьогодні це вже 13 таких інверторних систем з автономним живленням і загалом 23 світлофорних об'єкта. Ми знаходимося в постійній співпраці з патрульною поліцією. Ми плануємо ще встановити 10 таких інверторних систем з автономним живленням, але вони коштують не дуже дешево, тому ми не можемо їх повсякмісно встановлювати по всьому місту. Яка ж загалом ситуація із ДТП у Дніпрі? Патрульні переконують, у травні, коли блокаутів ще не було, аварії траплялись частіше, ніж у червні. Можливо, це через те, що водії стали більш обережними і зменшують швидкість руху при тому, коли вони проїжджають перехрестя. Марко Ручка, Євген Шпак та Денис Лисаменко. Новини 11 каналу. Подорож на вулкан, вражаючі досліди з хімії та фізики, майстер-клас із керування краном і ще десятки найрізноманітніших активностей. Це все профорієнтаційний табір, який організувала для дітей Інтерпайп та Дніпровська політехніка. Головні мети – дві – зацікавити малечу технічними науками та організувати незабутній літній відпочинок навіть в умовах повномасштабної. Чи задоволені діти, розпитав Владислав Авдієнко.
Вчитися влітку підліткам залюбки, якщо це ось так. Хімія. Крига в 30-градусну спеку без холодильника. Я вам так сказав, замерзла. Золотий пісок із абсолютно прозорих рідин. Бачите, який в нас золотий пісок тут? Саме це додають у брілочки, де потрусив, і воно блищить. Змії фараона із звичайного глюконату кальцію. Оце так звані фараонові змії. А потім вибухає вулкан. Ну, зменшена його копія. Ми бачимо, що лава, вона одразу ж перетворюється на попіл, навіть вилітає таким високим потоком вгору. Я бачу таке так, тільки на Ютубі, з відео по хімії. Кожен спробував власноруч. Зеленого, синього, хлопець прозрачний. Фермхлорид. І ось така безбарвна радоніт амонію називається. Ми отримуємо взагалі іншу речовину. Бачите, такий колір багряно, темно-багряний, наче кров. Мені понравився сьогоднішній майстер-клас, дуже цікаво. Це одна з десятків активностей профорієнтаційного табору в Дніпровській політехніці для дітей-співробітників Інтерпайп. Кожного дня школярам показують цікавинки технічних наук. Ось експерименти з фізики. Металеві кільця левітують. Дивись, вони всі висять у повітрі. Опа! Усе завдяки магнітній силі, але її можна перебороти. Залізний ключ від магніту. Двома руками, двома. Смотри, яка сильна дівчина. Молодець. Відірвала. Наступний хлопець. Давай, відривай. Малеча познайомилась із галуззю енергетики наяву та у віртуальній реальності. Власноруч розбирали та збирали двигуни. Спробували себе у ролі кранівника. Кнопки будуть співпадати з напрямом руху. А тепер отуди, гак. Молодець, майже не впав. Побачили більше, значно більші механізми та дізнались, як вони працюють в цеху Інтерпайп. Величезні автоматизовані лінії, роботи-маніпулятори, верстати з програмним керуванням. Я пам'ятаю, як усе це мене вразило, коли наша знімальна група вперше тут працювала. А що ж сьогодні скажуть наші діти? Ходімо дізнаватися. На екскурсії показали усі етапи виробництва залізничних коліс. Нарізання заготовок, їх нагрів, пресування. Спочатку йде прес 2000 тонн зусиллям. Далі йде прес 5000 тонн. Прокат і обробку на верстатах. Скільки в день производиться? В день, я вам скажу, не в день, а за місяць. Близько 20-25 тисяч штук. Так, ну розказуйте, вам сподобалось? Так! Дуже сподобалось, як вони витягували з цієї пічки так красиво, як вони червоні були, красні. Майже все автоматично, багато механізмів автоматичних є. Я не очікувала, що цей завод буде настільки великим. Я думала, що він буде меншим разів 10. Я хотіла тут побувати ще раз. Хотів би ти працювати на такому виробництві? Може бути. А ким хотів би? Я хотів би, як батько, перевіряти труби. Так, мабуть, з екраном ви в точку сказали. Може бути з екраном, так. Да. Я би був би не проти. Напевно, що оператор станка. Тобі програмування подобається? Інженери та висококваліфіковані робітники. На підприємстві нині на вагу золота, кажуть в Інтерпайп. А профорієнтаційний табір – це ще один спосіб зацікавити молодь технічними професіями та привести на завод. Молодь, вона дуже нечасто обирає промисловість як свою точку старту кар'єри. І ми маємо знамати цей тренд. Діти побачили хімію, побачили фізику, механіку, мехатроніку, дуже багато цікавих подій. Ми сподіваємося, що таким чином вони полюблять промисловість, захочуть працювати тут і прийдуть разом з батьками працювати в Інтерпайп. Окремий день табору присвятили геології Дніпропетровщини. Ось Аполлонівський вулкан. Шток вулкану. Тут подавалася магма. Дивіться, це була
Вулканічна глина буквально. Класно, дуже класно було. Подобався вулкан, сподобалися ці про камні, розказували 4 етапи формування земної кори. Залишки козацької фортеці Кодак. Сама фортеця, вона ніби висіла отут от над кар'єром. Ми всі гуляли на природі, мені так сподобалось. А ще сподобалась їжа. Дякую повару, дякую. А ще цей табір про здоровий спосіб життя. І швидше! Живе спілкування та нових друзів. Дуже цікаво, тут багато однолітків, які розуміють мене. Нашла собі нових друзів, з которыми я продовжу общение в дні лагеря. І з Ксенією хто здружився? Я! І Віка. Я! Активності організували й провели десятки викладачів та студентів-волонтерів Дніпровської політехніки. Це підготовка лабораторного обладнання, підготовка геоподорожі, кухня, яка працювала. Тобто це надзвичайно складний процес, який ми зібрали одночасно. Дійсно вдалося, тому що задоволені діти – це найбільше досягнення. Я думаю, що і для політеху, і для інтерпайпу. Для дітей та їхніх батьків табір безкоштовний. Усі витрати покрив Інтерпайп, який підтримує своїх співробітників під час війни. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. І на сам кінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують: Дніпрі в день 32 градуси тепла, вночі плюс 21. Атмосферний тиск 744 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.